Артур Морган є справжнім улюбленцем публіки. Не дивлячись на те, що цього персонажа аж ніяк не назвеш добродієм, він залишає після себе позитивні враження, які входять в тонок з теплим сумом. То який насправді Артур Морган? Він хороший, поганий чи злий? Спробуємо розібратись. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Історія Артура Моргана – це історія воїна, який все життя намагається жити по-своєму. Злочинець, який став на слизьку стежку, забирає в одних і віддає іншим. Сім'я, вірність, власний кодекс честі – Артур – принципова людина, готова на все заради своїх людей. Адже їхній час вже минув, а жорстока сучасність день за днем роз'їдає те, що залишилось від славетної банди Вандерлінд. Про юність Артура мало що відомо. Ще хлопчиною його підібрав Дач з Хозеєю, після чого виховували на власних філософських засадах. Тато хлопця був п'яницею, і знав він його недовго. Відомостей про матір практично немає, окрім фото в кімнаті Артура. З ранніх років юнак займався незаконною діяльністю разом зі своїми новими наставниками. В щоденнику Артур пише, що колись правило «грабуємо тих, кого треба грабувати, годуємо тих, кого треба годувати» дійсно працювало. Одного разу Дач виявився на Артура через те, що він пограбував будинок бідняка, прирівнявши себе до системи, з якою вони воюють. Банда Датча – це своєрідні революціонери, чия революція нікому не потрібна. Єхідну, але лаконічну і частково вірну характеристику Артура Моргана дає агент Мілтон на риболовлі з Джеком. You've read the files. Typical case. Orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer. Без притулку, без батьківської опіки, без простих життєвих радощів і дитинства як такого. Життя Артура завжди було боротьбою за виживання. От тільки через виживання одних завжди гинуть інші. Наш герой апріорі бандит, тому почнемо зі злого. Red Dead Redemption 2 повністю заточена під те, щоб гравець займався незаконною діяльністю. Що казати, коли можливостей діалогу в грі всього три – розмовляти, розізлити, пограбувати. Нам чітко дають зрозуміти, з ким ми маємо справу і як ці люди заробляють собі на хліб, як вони виживають. Чи повинні ми симпатизувати їм? Адже ми це робимо несвідомо, бо саме на таборі постійно акцентується увага, а не на тогочасному побуті міст. З самого початку ми маємо справу з вбивцями, грабіжниками, проститутками, ледерами, п'яницями і злодіями. Але це аж ніяк не викликає у нас відразу. Навпаки, такі персонажі завжди цікаві, тому ми часто оправдовуємо їхні вчинки, відштовхуючись від наших особистих симпатій. Артур Морган постає як людина, яка може вирішити будь-які проблеми, як турботливий старший брат, який розділяє філософію свого батька. Утім, батьком Артур називав Хозею, а не Датча. Про нього він відгукувався краще, називаючи цього чоловіка добрим і надзвичайно розумним. Такий герой, як Артур Морган, вигідний одним і невигідний іншим, так як допомога своїм завжди тягне за собою шкоду для інших. Тоді автори вирішили додати в гру смугу честі, від якої залежить кінцівка головного персонажа. Так от, механіку честі, саму смугу з червоним і білим, варто сприймати як індикатор сумнівів Артура. З часом вони все більше ростуть, і саме ці сумніви направляють гравця на хороші діяння. Побачити сказане в збільшене скло можна в кінці, де за правильний вибір в одному квесті, а таких квестів декілька, можна дуже суттєво апнути рівень честі. Артур Морган дається нам як повністю сформована особистість, продукт свого часу і продукт кола свого спілкування. Чи став би Артур на грабіжницький шлях, якщо б не зв'язався з Датчем? Саме оточення формує особистість, тож якщо ти постійно крутишся в бандитських колах, ти і сам будеш бандитом. Яскравий приклад – фільм «1+1», в якому Дріс еволюціонує за рахунок спілкування з Філіпом і життя в нормальних умовах. Ми бачили, що було до, але ми бачили, що було після. Автор став заручником божевільних ідей Датча і мечем в його руці. Той, як Мойсей, багато років водить їх пустелею в пошуку землі обітованої, сам не знаючи, що прирікає їх на смерть. Проблема в тому, що вони не бачать тієї самої землі під власними ногами. Цю проблему висвітлює ферма Джона в епілозі. Банді не потрібно було стільки грошей, щоб десь осісти. Справа в тім, що ніхто з них не жадав жити по-чесному, не жадав займатися простими речами, не жадав спокійного життя. Все, що вони вміють, це грабувати і вбивати. А країна у хлопців ще й яка велика. Згадаємо сцену, де Артур вибивав гроші з містера Даунса за наказом Гера Штрауса. Він промовляє наступні слова. He was good and he did good. There wasn't no choice in that.
And you've as good as killed him yourself, and don't kid yourself. You had a choice. You speak as if killing was something I cared about. You... На цьому етапі Артур досі вірить в ідеї Датча. Вірить в краще життя і великі гроші. Саме злий Артур Морган прирік себе на смерть від туберкульозу, хоча щодо цього є багато сумнівів. Якщо бажаєте більше відео по RDR 2, пишіть в коменти. Артур забирає останніх відчайдушних і знедолених. Він холоднокровний бандит, який будь-яким способом, але отримає своє. З часом ситуація змінюється, і Артур бачить плоди своїх діянь. Містер Даунс помирає, місіс Даунс стає хвойдою. Останньою краплею в цій роботі стає жінка з дитиною, чий чоловік помер. Гра просто не дає нам вибору, окрім двох позитивних, але ідентичних. Очі відкриваються, і наш герой розуміє, що оточують його жалюгідні негідники, які наживаються на чужій біді, а банда Вандерлінд потрібна їм лише для того, щоб крутити власні справи. До Артура приходить розуміння, що сім'єю тут вже давно не пахне, що побратими починають кидати своїх і думати лише за себе. Тоді наш герой намагається хоча б декілька разів чинити правильно, допомагати тим, хто ще не занапастив свою натуру і не продав душу за декілька доларів. Він пробує берегти людей від власних помилок, переосмислює своє життя і розуміє, що хоч доброю людиною він ніколи не був, але це не означає, що немає часу для змін. Це історія про пащу людини, яка лише під сам кінець свого життя приходить до розуміння і осмислення власних дій. У своєму щоденнику він неодноразово мріяв про те, що було б, якщо б він оженився чи просто пішов іншою дорогою. А сумніви – це перший крок до шляху, який приведе тебе до катарсису. Запускає Red Dead Redemption 2 на максималках, використовуючи ігровий комп'ютер від Artline. На сайті нашого інтернет-магазину ви можете побачити величезну кількість різноманітних ігрових збірок, купити які можна в декілька кліків. Підписка і лайк. До нових зустрічей тут!